Ну, вже було, пройшло багато там, років 5 після інституту, вже все закінчилось там. І басіст позвав мене випити пива. І каже, давай почнемо. А ми були знайомі до цього? Ну так, да, ми до цього в інституті грали. Це ж тиждень в Парижі. Ага, тиждень в Парижі. Будь воно неладно. Та ладно. І коротше, каже, я зустрічався там з Костю, і він, в принципі, каже, що не проти би зібрати ще раз групу. Давай зберемо групу, попробуємо ще поіграти. Бо що ми будемо на це такого ходити на роботу і додому постійно? Давай придумаємо, типу, хобі якесь нужне, бо ми ж повмираємо скоро так. Ну, я, типу, кажу, давай, хорошо. Давай зберемося. У мене є там пару ідей по пісням, можу показати. І от зразу в цих ідеях ви зійшлися всі між собою? Ні, ні, ні. Ми десь рік грали, притирались. До нас ж прийшов Саша Клавішник, який був з нами довгий. Ну, ми ще, ну, типа, знайомі, друг до друга, якби притиралися, знайомилися, чувствували, там, кілька треків робили, які взагалі нікому не інтересні. І потім ми подумали, що треба знайти нормальне звучання для самих себе. І ми шукали, знайшли. Десь через рік. Да, десь рік. Вони просто з кожною пляшкою пива знаходили нового колективу собі. Ні, ми писалися, те, що ти там робили, ну, треба було знайти, от, як так би сказати, стільок, шолі, щоб воно потім далі легко йшло. Ага, ну так, коли маєте якусь певну концепцію, то воно вже так чітко розуміти, куди йде. І причому, що жорстко не хотілося ні під кого косити, тому і треба було шукати щось заново, коротше, це все відкуди-то. В одній лайм знімали, так. Да. А коли він вийшов? Два роки тому. А хто? Олександр Стеколенко знімав. Ага. Тобто ви експериментуєте, та, з режисерами? Хто вам буде? Ну, не то, що ми експериментуємо. Ну, просто так трапляється. Це ж кліп, це ж колективне мистецтво. Тим паче, його знімає режисер, а режисер завжди хоче знімати якусь свою історію. Якось самовиразитися. А от лайм знімався за скільки грошей? А він знімався за дешевше. Він знімався десь в общій сложності, він почувся десь восьмерочку, ну тому що продюсер мій любий друг, і він дуже багато чого там зумів намутити по знижках серед усіх там оцих підрядників. До нас обов'язково треба з'їздити на наш концерт в Одесу 10 серпня. Андрій, тому я знаю, що ти мені подаруєш на день народження. Клас, тому що це не буде, підходь. Тому що це буде субота. А люба людина собі може дозволити в суботу вранечку поїхати в Одесу машинкою, автобусом, поїздом, самолітиком. Пішки, якщо вікенд, вийде в середу. На вікенд. Приїхати туди, походити по Одесі, подивитися на красивих людей. Загорілих мужчин. Да, і жінчин. Кумушо просто. Поїсти корюшки мідії, а ввечері піти на наш концерт в Зеленому театрі, де буде дуже супер-класно. Там ви щось готуєте? Тобто це такий собі курортний концерт, на який можуть приїхати люди з багатьох міст.